туалет під вікнами дитячого садка. У Рівному під парканом дошкільного закладу номер 28 невідомі особи справляють природну потребу. А деколи, за словами працівників садочка, приймають психотропні речовини та залишають закладки. Методистка закладу Олена Романюк розповідає, за територією садочка є стіна, яка раніше була частиною літньої сцени, але її закинули. І тепер вона перетворилася на справжній смітник. За територією нашого садочка, а саме за ось цю стіну, ми її так жартівливо прозвали «стіна плачу», тому що там відбуваються такі дії, які не зовсім пов'язані із освітньою діяльністю, яку ми проводимо у нашому закладі. Тут здійснюються і людські потреби, люди проводять і нюхання бульбуляторів, і закладки наркотиків. Все, що я спостерігаю із свого робочого кабінету. Вихователька молодшої групи Наталія Маленька каже, проблему потрібно негайно вирішувати, адже діти з непідготовленою психікою не повинні бачити подібні речі. У нас є такі методи і форми роботи, як спостереження і прогулянка з дітьми. Тобто, якщо ми йдемо на прогулянку, ми йдемо на майданчик. Якщо ми йдемо спостерігати, ми йдемо навколо садочка, тому що тут висаджені різні рослини, за якими діти спостерігають упродовж цілого року. І ось одного разу, і не одного разу, ми йдемо, і в нас розпускаються бруньки, ми з дітьми підходимо дуже гарно, і ми спостерігаємо таку дуже негарну картину, де стоїть дядя. Діти, звичайно, дивляться не на кущ, де бруньки і де ми можемо спостерігати природні явища, а на дядю, який опорожнюється. Вирішити проблему можна, якщо поставити вуличні туалети по всьому місту. Але начальник відділу благоустрою Володимир Лапюх каже, у Рівному біотуалети є, та зазвичай їх ставлять у припаркових зонах. На сьогоднішній день виставлено з них порядка 37 штук. Як правило, виставляються біотуалети по паркових зонах, парках. От зараз буде розпочинатись, скажімо так, на Басовому куті пляжний сезон для відпочинку. Там також будуть встановлені біотуалети. Та проблема з відсутністю вуличних туалетів справді поширена і в інших куточках Рівного, де люди у безвиході шукають вже будь-яке місце для справляння своїх потреб. Місто Рівне – зупинка міська лікарня. Зробили нову зупинку, і люди ходять в туалет. І що саме цікаве, і чоловіки, і жінки. Купа сміття, фекалії, пляшки, засоби гігієни. Куди звернутися, підкажіть. Якщо хтось побачив, що така дія відбувається, набрати на телефон, який є в кожного зараз в кишені, от 102, і відповідно тоді патрульна поліція, скажімо так, складе або протокол за порушення, скажімо, благоустрою і нечесної, і неправдивої поведінки. І все буде нормально. Софія Капінос, Станіслав Мокляк, Олег Шаламай та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.